Весняна ніч. Ах, ніч яка, як зорі сяють, і місяць човником пливе, а солов'ї все не вгавають, та казка у лісах живе, десь там, де сосни, як органи, і там, де папороть цвіте, а почуття, що поміж нами, таке невинне і святе, а ніч духмяна і бентежна, тривожить серце, як колись. Така краса, така безмежна, що хочеться злетіти ввись. Магічну силу звуки мають, і магія приходить в сни. Чарівні струни серця грають від почуттів і від весни.